Перше, напевно, я думаю, що всі знають, що уряд продовжив карантинні заходи до 11 травня. Ще вніс деякі правки до тих постанов, які були попередні. Я думаю, ми їх зараз озвучимо і скажемо. Весь період було зроблено і подано 323 ПЛР-тести, з них підтверджено 97 і 143 прийшли з негативних. Це радує, на жаль, у нас є 5 людей, які померли, вони підтверджені. Вівторок помер чоловік, 53 роки, він був на шпалері. Було підтверджено по ще одній людині, яка померла 11 квітня. Тільки у вівторок прийшов позитивний ПЛР-тест по цій людині, тому ми і додали до нашої статистики. Ще одна людина, яка померла в центральній районній лікарні, вона з Долинського району, тому і, скажімо, ми показуємо по нашій статистиці, ця людина прийшла в статистиці на Долинський район. По медикам, на жаль, є захворювання, підтверджені на ковід. Загалом у нас ще є по місту району, їх 29. 14 в центральній районній лікарні, 5 в Калузькій лікарні, в центрі первинної медичної допомоги і 9 працівників нашої районної лікарні. Один медик з Калуш, але він працює у Панківській лікарні. Загалом зараз на первинній медико-санітарній допомозі на амбулаторному лікуванні знаходиться 160 хворих на КРВІ, 412 рентгенів ще було зроблено від початку місяця в нашій поліклініці. І, скажімо, на даний момент, на 23 число, 65 людей знаходяться на стаціонарному лікуванні в нашій центральній районній лікарні.